Вітаю! Тема уроку вектори в просторі. Ви вже знайомі з поняттям вектора на площині. Вектором називається напрямлений відрізок, який має конкретний початок і конкретний кінець. Так само і в просторі. Вектором є напрямлений відрізок. Варто розуміти, що зображають вектор. Конкретним фіксованим, прив'язаним до конкретних точок відрізком. Але розуміти поняття вектора треба дещо по-іншому. Вектором є множина всіх можливих напрямлених відрізків з конкретною довжиною і з, з конкретним напрямком. І визначається це все координатами. Координати вектора є, по суті, способом побудови вектора в площині або в просторі. Нагадаємо основні поняття пов'язані з векторами. Координати вектора. Координати вектора в просторі. це трійка чисел, які означають наступне. Ось візьмемо вектор. З координатами 1, 5, 3. І з'ясуємо, що такі координати вектора. Побудуємо точку 1, 5. І 3. З'єднаємо початок координат з побудованою точкою. Отримали напрямлений відрізок. Він має свою довжину, яку можна знайти як відстань між точками. І має свій конкретний напрям. Цей напрям визначався побудовою точки. Насправді вектор А з такими координатами означає. Не один вектор такий, а множину усіх можливих таких напрямлених відрізків. Це ми можемо уявити як потік в океані або як напрям дії сили, яка діє не із двох точок, а із, ну, простими словами, потоком. Нульовим вектором називають вектор. У якого координати дорівнюють числам 0, 0, 0, відповідно. Рівні вектори. Це ті вектори, які мають рівні координати. Координатами, як вже зазначалось, є трійка чисел. От поставимо задачу, як їх визначити. Нехай вектор задано двома точками. І координати цих точок ми знаємо. От треба визначити координати вектора АВ або позначимо його вектором А. Координати вектора визначаються за таким принципом. Від координати кінця віднімаємо координату початку. Тобто x2 мінус x1. Від другої координати кінця віднімаємо координату початку. Y2 мінус y1. Так само від третьої віднімаємо третю, z2 мінус z1. Цю формулу варто запам'ятати. Ось бачимо конкретний вектор з координатами 2, 3, 4. Ми знаємо, як його побудувати. Нас цікавить питання, як обчислити відстань цього вектора. І розв'яжемо просту задачу, яка це все демонструє. Дано точки Д і вказати серед векторів а Б, Б, С і так далі вказати рівні вектори. Як уже раніше зазначалось, рівні вектори, маючи рівні координати. І навпаки, якщо координати двох векторів рівні, то і вектори рівні. Під рівністю векторів, розуміється, однаковий напрям і однакова довжина, запишемо координати вектора АБ. Від координати кінця від, віднімаємо координату початку. 1 мінус 2 це мінус 1. 0 мінус 7 мінус 7. 3 мінус мінус 3. Це буде 3 плюс 3. 6. Далі вектор запишемо бц. Дивимось на точки b і c. Від координати кінця. Мінус 3. Віднімаємо число мінус 1. Віднімаємо число 1. 3 мінус 1 буде. Мінус 3, мінус 1, мінус 4. Мінус 4, мінус 0. Мінус 4. 5. Мінус 3. Число 2. Далі. Вектор dC. Дивимось на точки ДЦ. Мінус 2. Мінус мінус три. Це мінус два плюс три. Одиниця. Три. Мінус мінус 4. Сім. Мінус один, мінус 5. 6. Запишемо координати вектора АД. Мінус 2, мінус 2, мінус 4, 3 мінус 7, мінус 4, мінус 1, мінус мінус 3, це плюс 3, отримаємо число 2. Ми побачили, що вектор з координатами мінус 4 мінус 4 2 і вектор з координатами мінус 4 мінус 4 2. Координати цих векторів рівні. Отже, ці вектори рівні. Аналогічно можна визначити, які із наступних векторів будуть рівними. Тут ми розглянули, як за допомогою координат визначати. Координат точок початку і кінця вектора визначати координати вектора. І як порівнювати вектори. Модулем вектора називають Довжину відрізка, який має напрям. Модуль вектора АВ визначається наступним чином. Позначаємо АВ І даний модуль дорівнює кореню квадратному із різниці перших координат. Плюс різниця других координат. І різниця третіх координат. Це все під знаком кореня. Цю формулу корисно пам'ятати. Звідки вона береться? В прямокутній системі координат ми будуємо. Вектор. І за формулою координати, за формулою, яка виражає відстань між точками, визначаємо відстань між точкою першою і точкою другою. І ми бачимо аналогію цієї формули з формулами, які раніше виводили для відстані між точками в просторі. Ну і декілька слів скажемо, які бувають вектори. Вектори, які лежать на паралельних прямих, або на одній прямій, називаються колінеарними від слова, колії вектор АБ і вектор СД колінеарні, якщо прямі l 1 і l 2 паралельні, позначають так. І позначають, що вектор АБ колінеарний вектору CD наступним чином. Якщо треба додати, чи вони співнапрямлені, чи вони протилежно напрямлені, то позначають відповідно такі символи: протилежно напрямлені або співнапрямлені таким чином. Компланарними вектори називаються такі, які можна розмістити в паралельних площинах. Або в одній площині. Тобто вектори такі, вектор А і Б, є компланарні. Два вектори завжди компланарні. А ось три вектори, наприклад, трійка чисел, яка задає прямокутну систему координат. Вони не є компланарними. Про них кажуть, що вони утворюють базис. Отже, ми розглянули основні поняття пов'язані з векторами, і на цьому урок закінчено. Дякую за увагу.